Привіт, я Олександра, це «Хвилина» з податковим консультантом. І сьогодні ми говоримо про збір донатів та про те, як донати відображаються у обліку, податковому обліку суб'єкта, який їх отримує. Перш за все, деякі люди вважають, що донати збирають тільки неприбуткові організації чи волонтери таких неприбуткових організацій, чи самі волонтери самостійно. Це не так. Донати або добровільні внески на будь-який проєкт можуть отримувати будь-які суб'єкти, у тому числі платники ПДВ, неплатники ПДВ, платники єдиного податку, все що завгодно. Є обмеження тільки щодо державних підприємств, але ми знімаємо відео не для них. Отже, ви можете скористатися, наприклад, сервісом Way4Pay, створенням сторінки для отримання донатів. Це не реклама Way4Pay, просто, направду, це дуже зручно. Ви активували цілу сторінку і навіть є, здається, лічильник коштів, які ви зібрали. В принципі, це дуже цікаво. Тобто у вас майже готовий лендінг-пейдж на базі Way4Pay з прийманням донатів. Приймати донати можна на все, що завгодно, починаючи від благородних цілей, фінансування якихось потреб, суспільних потреб громадян, закінчуючи вашими особистими потребами. Наприклад, на горнятку кави щоранку ви можете отримувати донат від тих, хто бажав би вам купити цю каву. Наприклад, є сервіс Buy Me a Coffee. Є сайт, так само можете створювати якийсь контент, і хтось вам придбає каву або щось інше. Ось, але ми не про це. Отже, якщо ваше підприємство чи ви як підприємець вирішили здійснити, зреалізувати таку можливість людям, вашим фанатам чи вашим клієнтам, надати можливість профінансувати якісь ваші потреби, ця сума з точки зору оподаткування попадає у дохід суб'єкта господарювання, не обкладається податком на додану вартість, що дуже зручно. Чому? Тому що немає факту постачання товарів, робіт, послуг, ну, відповідно, немає ПДВ. Тобто сума потрапляє у дохід, а якщо ви фінансуєте потреби якихось громадських організацій, чи медицинських установ, чи лікарень, чи дитячих будинків, все що завгодно, відповідно, при фінансуванні таких витрат у вас є витрати в обліку. Тому, якщо окрім вашої основної діяльності у вас є надходження у вигляді донатів і витрати відповідно на те, на що ви збирали, в принципі, можна сказати, що в податковому обліку у вас ці кошти пройдуть транзитом, відповідно відображаючись у доходах та видатках. У підприємців ситуація не така оптимістична. Донати, як стаття доходів, будуть потрапляти у дохід суб'єкта господарювання. Але якщо в цілому це виправдано, то, наприклад, 2% чи 5% від надходжень можна і сплатити до бюджету. Це вже ви можете вибирати самостійно, на відміну від, наприклад, витрат на створення громадської організації. Можна створити громадську організацію, і ви будете все те ж саме робити, просто без єдиного податку. Ось. Якихось особливостей, розробки якихось внутрішніх політик щодо приймання донатів робити не обов'язково, але якщо ви любите розробку документів, то безпосередньо можете затвердити якісь положення про збір донатів та їх використання, чи наказ підприємству, як ви будете користуватися зібраними донатами. Головне, щоб їх хтось вам задонати. У нас на цьому все. Якщо у вас є питання, будь ласка, надсилайте нам їх у коментарях. Щиро вдячні за те, що дивитесь наш канал. На все добре. До побачення.